Вітаю вас, дорогі друзі. Я Оксана Давида, і на каналі Континент ми маємо гостя Назар Мухачов вже не перший раз. Він є редактором українсько-американської газети «Сурма», яка видається в Чикаго, і одночасно він є в Києві зараз, і він тримає руку на всіх політичних і суспільних подіях України. Вітаю вас, Назар. Рада вас знову бачити. Доброго дня, навзаєм. Назар, маємо стільки тем, що от навіть мої вчорашні запитання, які я так собі намітила, сьогодні перекрилися ще одною, на жаль, не дуже приємною новиною. Я хочу дізнатися вашу реакцію, тому що через ваші руки проходить маса статей, маса авторів. Ви редагуєте, випускаєте дуже серйозну, солідну газету. Я хочу, щоб більше українців її знали. Можливо, ви нам ще скажете, чи у вас там є підписка, чи у вас є паперова версія, тому що газета дійсно унікальна, класна, і там інформації є щоразу море. Я хочу запитатися вашу реакцію, бо ви є в Україні, ви відчуваєте щоденні коливання, щоденну реакцію людей на все, що відбувається і в Україні, і, звичайно, в Америці. На останні новини, ну, я так мала намір говорити тільки про Україну, але тут без Білого будинку не обійтися, звичайно, бо це є така паралель дуже гостра. І ось я сьогодні зранку, я позачергово вставляю це питання, ми маємо знову інтерв'ю нашого президента Байдена, якого досі Україна ще носить на руках, але, можливо, вже трошки змінюється ситуація, з дуже гучною заявою, це є вже у заголовках, що виявляється, на його думку, Україна не готова бути членом НАТО. Як ви вважаєте, ваша думка, і як ви вважаєте, це відіб'ється взагалі на стосунках і на, ну, на реакції світу на от такі слова, таку думку? Знаєте, тема НАТО, вона є такою достатньо складною з різних точок зору. НАТО дуже активно використовувалося як засіб для піару українськими політиками. Вони так зробили таку ефемерну корову для поклоніння, і дуже багатьох українців, ну, скажімо так, на цих гаслах задурювали. Якщо говорити про НАТО, то на відміну від Європейського Союзу, це той блок країн, який нам був критично необхідний до того, як на нас напала Московія. Але якщо ми говоримо про ситуацію тут і зараз, то очевидно, що відповідно до статуту НАТО нас прийняти не можуть, поки в нас триває війна. Відповідно, сама можливість стати дійсно членом НАТО в нас з'являється після завершення війни. Але ми не знаємо, коли завершиться, як завершиться війна, і ми не знаємо, які будуть геополітичні обставини на той момент часу. Ну, до прикладу, якщо війна завершується повною перемогою України, Московська імперія в теперішньому вигляді там розвалюється, то чи потрібно нам вступати в блок НАТО? Насправді таке запитання, воно буде достатньо логічним. Це один із можливих сценаріїв. Проте президент Сполучених Штатів Джо Байден про неготовність України щодо вступу в НАТО, він сказав це з іншого ракурсу, і я цей ракурс спробую, знаєте, так коротко охарактеризувати. І як не дивно, для того, щоб подати таку певну системність, я розпочну із так званого заколоту Пригожина. От заколот Пригожина – це було таке певне постановочне шоу, договірне, як на мене, шоу, причому саме зараз, саме в контексті, зокрема, і цієї фрази Джо Байдена, нам стає зрозуміліше, до чого воно велося. Ну, власне, якщо ми візьмемо Росію, ну, не бувало в Росії заколотів безкровних, фактично. І те, що там збили один вертоліт там чи більше і загинули звичайні люди, це для московської влади, ну, не новинка, тобто вони своїми пішаками жертвують як завгодно, але реакція міжнародної преси в всіх західних країнах пішла реакція яка? Путінський режим ослаб. Путін слабкий, як ніколи. Але після того в інформаційному полі робиться такий фінт вухами, коли кажуть, ну от Путін ослаб, а Росія, там от Борель, наприклад, Росія ядерна країна, якщо вона розвалиться на частини, то це буде дуже страшно. Після того виступає Шольц і каже, що от так, ми підтримуємо Україну, тому що на неї незаконно напала Росія, але наша мета не є зміна правлячого режиму. І фактично з допомогою таких
маленьких кроків і такого плаваючого вікна Овертона риторика переходить до того, що слабкого Путіна треба не добити, допомігши Україні, а йому допомогти. І оцей такий дипломатичний фінт, він дуже-дуже цікавий, і саме в цьому контексті потрібно розглядати, до прикладу, те, як Володимир Зеленський, виступаючи на публіку в Україні, говорить, що от ніяких переговорів, поки не вийдемо на кордони 91-го року, а в виданні Washington Post виходить стаття, в якій кажуть про таємні перемовини директора ЦРУ із Володимиром Зеленським, в яких Зеленський обіцяє, що переговори розпочнуться до кінця 2023 року, коли якби дійсно очевидно, що ми, ну, Крим не відвоюємо до того часу. Ну і з того, як взагалі контрнаступ іде. І от ця заява Джо Байдена – це є продовження саме цієї лінії, в рамках якої, на мою думку, Україну спробують посадити за стіл перемовин, причому, на жаль, не на тих умовах, на яких нам би хотілося. І швидше за все, зараз логіка показує, що нам вимальовують такий так званий корейський сценарій. Так, і тут, власне, ота фраза, тому що люди читають заголовки, люди чіпляються за ті перші кілька слів, і ця думка, вона давно є в повітрі, але так, як він її сформулював, я маю на увазі Байден, чи це був його експромт, чи це вже було, ну, якась заготовлена фраза, пояснення від його там спічрайтерів, я ще не знаю, бо це сталося буквально в мене ранок, я ще не встигла до деталей влізти. Але як можна такий сигнал посилати Україні в першу чергу, тому що, ну, можна було, знаєте, політики, вони такі, вони можуть кожну фразу подати її в 10 варіантах і потім спробуй там доберися до суті тої фрази. Але сказати, що Україна не готова стати членом НАТО, це дуже поганий сигнал для українців, тому що хто, як не Україна, зараз найсильніша, має найсильнішу армію в Європі, фактично. То, як на Україну показали за півтора року війни, що Україна може, навіть в такій дуже важкій ситуації, коли там вигризаються ті озброєння, подачки, і навіть от в тій ситуації, як реакція йде світу на допомогу. От в останні дні ми маємо знову інформацію про Зеленський, дякував про 800 мільйонів знову того траншу. Так, це все класно, це все дякую, але 800 мільйонів в рамках, власне, цифр, які Америка, ну, для прикладу, витрачала на Афганістан, це є навіть не 3 дні Афганістану. Це всього-навсього 3 дні того, що давалося Афганістану протягом 23 років. І це подається як знов величезна хвиля, величезна подяка. Так, так, наскільки вистачить тих запасів? Це є дуже короткий термін. Чи вони всі такі, як нам потрібні? Також про це ніхто не говорить. Але йде велика подяка. І в той же момент я от просто буду цікава почути, як Україна, як українські медійники, можливо, навіть ваші глядачі, як вони зреагують на отой знову величезну тріщину іміджу Байдена-спасителя для України, тому що, судячи з того, що ми бачимо останні, ну, тижні навіть, ця тріщина мала би робитися досить помітною. І з одного боку це є розпач, що зменшується увага, зменшується допомога, а з другого боку розвінчується оцей міф, що все нам дає тільки Америка, ми маємо триматися за американську допомогу. Можливо, це спонукає якимось чином нарешті, краще пізно, ніж ніколи, от, власне, Україні трошки братися за розум. Україні, маю на увазі нашу владу, звичайно, і кинути оту справу марно, тільки просити, тільки сподіватися, час настав робити щось для України, тому що навіть за тих півтора року ми ж розуміємо, що нічого серйозного для обороноздатності виробництва в Україні тих засобів не сталося. І знову, після от таких от ударів зі сторони Байдена, чи це буде момент розчарування, прояснення просто щодо особи Байдена і позиції Білого Дому, чи це буде все-таки знову, можливо, вже стимул? Так, зрозуміли, беремося за роботу всередині країни і щось треба робити самим. Як ви вважаєте? Знаєте, для того, щоб братися за роботу всередині країни, треба бути мотивованим для цієї роботи. В час, коли
на прийом до Джо Байдена з українською делегацією приїхав, в тому числі і Єрмак, це було вже дуже-дуже страшним негативним сигналом. Зараз в рамках отого посадження України за стіл перемовин для України спільними зусиллями і московської п'ятої колони, і так званих глобалістів готується якийсь альтернативний формат до НАТО. Причому він є узгодженим зі всіх боків, і появі цього формату в публічному просторі передувала так звана зустріч радників в Копенгагені, ініційована Єрмаком. Коли і власне все йде просто по накатаній, все йде по узгодженому плану, ніякого прозріння з боку української влади не буде і бути не може. Тобто, в них все узгоджено. Насправді, саме в силу цього узгодження, до прикладу, та ж сама посол Сполучених Штатів України в США, вона просто мовчить про ленд-ліз, ігнорує, робить вигляд, що не чує запитання і так далі. Тобто, ну, як мінімум, м'яко кажучи, некоректна поведінка. Але щодо ілюзій в питанні Джо Байдена, тут ви розумієте, питання складніше. Тобто, ця ілюзія, вона ж створювалася в тривалий проміжок часу. І вибудовувалась так достатньо системно. Завдяки чому? Завдяки роботі певних людей, які знаходяться на певному фінансуванні. Це фінансування в тих людей продовжується, і воно буде продовжуватися в масштабах грантової допомоги. Воно там займає копійчані суми, якщо ми говоримо про масштаби держави. І відповідно інформаційне поле буде весь час продовжувати бути таким відірваним певною мірою від реальності, а українці, які таки читають самостійно, стараються там дивитися якісь англомовні джерела, вони мусять перейти через таку собі світоглядну кризу, коли картинка, яку тобі малюють в українському інформаційному полі, не співпадає з тим, що до чого ти додумався сам і що ти побачив там, переглянувши, скажімо так, весь комплекс джерел. Але цей процес, він, на превеликий жаль, буде, я думаю, достатньо тривалим, тому що тут є така величезна проблема, що українське інформаційне поле, воно створило такі, скажімо так, зашорені групи інформаційні. От одна зашорена група там агітує за Зеленського, от бо не втік там і так далі. Інша за Порошенка там і так далі. І аналогічно такі самі шори в певних груп створені стосовно Байдена. І ті групи вже не задають собі якихось різних запитань. На превеликий жаль, зараз стан українського інформаційного поля, ну, він катастрофічний. Ви от згадали за Маркарова, я не можу зупинитися на цій особі, тому що, може, ви зауважили, от останні кілька дописів я робила, і ми не раз згадуємо про її діяльність, і нас група однодумців трошки зайнялася особою цією, так, з іншої точки зору. Ви кажете, посол України в Америці не говорить про ленд-ліз. Ну, по-перше, вона вже все сказала, що треба було від неї сказати ще на початках того процесу. Вона відверто нам доносила брехню. Вона відверто спотворювала інформацію при тому всьому, що навіть Резніков зауважив, що вони з нею мали розмови, і вона йому радила, де в кого купляти зброю, по яких цінах, звичайно, по не найнижчих. І сьогодні вона Я зайнята вас не зовсім чую, пані справами. Оксано. Та свою справу вже зробила щодо ленд-лізу. Вона все всім пояснила. Це була відверта брехня. Вона чомусь таку лінію проводить, і власне сьогодні ви сказали, от всі дні вона напевно не має часу ні на пояснення про ленд-ліз, ні на вибачення перед громадянами України в першу чергу за свої неправдиві слова, за свою дезінформацію щодо ленд-лізу, тому що вона зайнята приватними справами своєї родини. Вони відкрили ресторан в Вашингтоні. Це також дуже такий іміджевий. Дуже негарний момент, дуже негарна така такий присмак під час власне подій, які ми маємо в Україні, страшної війни. Посол України в Америці, в такій країні, яка найбільше є на зв'язку з Україною зараз, від якої фактично залежить життя України і всіх українців, вона велику частину своєї енергії
виділяє на зовсім інші речі, на відкриття ресторану в Вашингтоні, і тепер вона ще є призначена послом паралельно з посольством в Україні, України в Америці. Вона ще буде представляти Україну на Карибських островах, Антигуа і Барбуда, тобто буде ще трошки більше якоїсь діяльності, де ж там до ленд-лізу пані Маркаровій. І ви знаєте, відносно ленд-лізу, от зараз чомусь знову почалася така хвиля, ніби такий панічний страх, що дійсно його не стане, тому що це була велика надія на цю програму, що вона таки дасть Україні те, що необхідно. І навіть як там деякі вже ті ж арестовичі трошечки на 180 градусів повернулися і почали говорити, що дійсно багато чого нема, все одно ще дуже так заминаючи тему ленд-лізу. Деякі далі планують не змінювати своєї риторики і втовкмачувати українцям, що не потрібно. Всі говорили про якийсь такий чорний день, який от коли вже дійсно буде зле, коли от навіть Єрмак, це ж власне тепер поширюється знову, що Україна мала би дійсно ініціювати цю програму і нагадувати, і просити, і подавати списки, що треба, принаймні тримати її в полі інформаційному. А Єрмак, звичайно, він цього не робить. І зараз ця хвиля знову піднялася, і власне це пов'язано з тим, що всі чекали наступу, всі чекали якихось таких драстичних змін на фронті, і тут допомога по ленд-лізу дійсно би дуже придалася. Ну і наразі ми, можливо, щось трошки в Україні, якісь хвилі йдуть на ту тему, але вони не є достатні, тому що це мають іти хвилі, сигнали від Зеленського, тому що він от з Байденом на короткій руці, як то кажуть. І чи ви не вважаєте, що попри всі табу, попри всі не треба, не варта, не на часі, все-таки треба принаймні як не вимагати ленд-лізу, принаймні просити пояснення. Можливо, з цього піде інша вже ланцюгова реакція. Чому такий закон, який прийняли для України, це дає право Україні запитувати, чому він все-таки абсолютно є проігнорований? Це, напевно, також вкладається в лінію Байдена. Як ви гадаєте? Думаю, що це безумовно вкладається в цю лінію. Коли ми говоримо про українську владу, то треба розуміти, як би вона повинна була діяти, якби захищала українські інтереси, і як вона буде діяти. Якби вона захищала українські інтереси, вона б давно сигналізувала щодо необхідності ленд-лізу, ну, хоча б в такий спосіб, як це з великим запізненням вже сказав пан Залужний. Який, в принципі, ну, це не входить в його обов'язки, насправді це повинна була бути діяльність політичної влади. Плюс зараз, оскільки в Сполучених Штатах Америки стартує передвиборча кампанія, це додаткові козирі для української влади, ну, якби можливості певного тиску і використання цієї передвиборчої кампанії для того, щоб отримати те, що потрібно. Ну, якщо ми згадуємо там інтерв'ю Валерія Залужного видання Washington Post, то він говорить, що потрібно все, ну, в першу чергу те, що пов'язане з повітрям, далекобійні ракети там і так далі. Ну, але коли ми дивимось на нашу теперішню владу, то якби стає зрозумілим, очевидним, що вони цього вимагати не будуть, просити не будуть, і навпаки, що там є такі собі певні узгодженості. Відповідно до тих узгодженостей вони не критикують там Байдена за відсутність ленд-лізу, а Єрмак і вся та антиукраїнська команда, яка йому прямо підпорядкована і не прямо підпорядкована, вони стають рукопожатними. Власне, що вже знову ж таки є достатньо цікавим сигналом, тому що ті сигнали, які ще до війни приходили щодо Єрмака від того ж самого Річарда Мура, ну, від британської розвідки, і не тільки від британської розвідки, вони ж були абсолютно однозначними. Власне, в тому контексті, що ви згадали про вплив американських виборів навіть на позицію багатьох українців і на думки в Україні, я тут хочу вас запитатися думку, чи все-таки є хоч якась правдива інформація і пояснення, бо всі про це говорять, що сказав знов, як завжди, що сказав 45-й президент про Україну, і подається ця фраза з його інтерв'ю в Reuters дуже спотворено, як завжди. І, звичайно, з такою шапкою, що ось це сказав улюбленець Путіна. Фраза одного речення змінена абсолютно з ніг на голову. І
на мою думку, 45-й президент покритикував Байдена у тому, що він робить для України, тому що звучало так. Так виглядає, що Україна все-таки змушена буде дійсно поступитися якимись територіями, бо так склалася ситуація. В українських мас-медіа ця фраза подається, що, як звичайно, Трамп такий страшний, такий злодій, такий бузовір, він вважає, що необхідно, він примушує Україну до віддання територій. Тут фактично він покритикував Трамп байденівську адміністрацію, він сказав, що ну, от бачите, до чого фактично приводить діяльність того, кого ви хотіли, того, кого підтримували. І фактично він сказав правду, тому що результат півторарічної війни і, власне, так званої підтримки Байдена і розуміння ситуації сталося те, що більше як 20% території все-таки є під ворогом. І чекати, що все так станеться, як ми раніше планували, думали, що буде повернення до часу кордонів 91-го року. Ну, наразі це є така дуже приємна, але це є наразі фантазія, яка, можливо, судячи з того, що відбувається, на жаль, напевно, не має прав на існування. І знову ж ця фраза вживається для того, щоб показати різницю між 45-м, 46-м, а 46-й перестає, тобто Байден, він навіть перестав вживати слово «перемога», він навіть перестав вживати, він дуже рідко вживає слово «війна» взагалі, там постійно йде конфлікт чи ситуація. І чи розуміє Україна зараз, що це, що відбувається, власне, на наших очах, і то, що ми будемо скоро бачити під час тих важливих самітів, що це фактично і є здача України, віддача тих територій і примушення нас до корейського чи якогось ще іншого варіанту, фактично до замороження війни, яку ми передамо як не дітям, не внукам, як не наступним поколінням, і що це є ситуація без чіткого закінчення. Чи є вже це розуміння серед українців, як ви гадаєте? Ну, щодо першої частини вашого запитання з приводу репліки Трампа, то ну, вона в українських медіа подавалася виключно в абсолютно негативному ключі, що ультимативно воно якби подається. Ну і це в принципі не є рідкістю. Тобто фрази виривають з контексту неточності перекладу. Ну і внаслідок цього спотворюється в принципі зміст. Це дуже характерно для українського поля. Хоча я особисто саме це інтерв'ю Трампа не читав, не встиг насправді, просто банально, але насправді просто коли розумієш тенденцію, знаєте, знання принципів заміняє знання законів. Я розумію, як працює наше інформаційне поле, я розумію, що така інформація викривлюється. З приводу українців, чи розуміють вони? Я б сказав, що розуміння стає набагато більшим, набагато глибшим. Чи стає достатнім, хто знає. Критичної маси поки що немає однозначно, плюс потрібно розуміти, що медійні майданчики, ті, які найпотужніші, ті, які там мають мільйони і сотні тисяч, вони всі знаходяться в руках під контролем тих людей, які, ну, скажімо так, продовжують насичувати саме отакі ілюзорні уявлення про міжнародний простір, про міжнародне право, про друзів України, про ворогів України і так далі. Поки що сигнал про те, куди нас таки ведуть, в українському полі подає дуже-дуже мало. Тобто серед там провідних видань, в яких там досить багато читачів, я лише окремі натяки бачив на це в виданні «Дзеркало тижня». Мене просто цікавить питання, наскільки, бо ви все-таки контролюєте свої уяви, ви бачите все поле інформативне українське, в яких розмірах і чи взагалі згадується про ну, так зване обліко моралі нашого Білого Дому, тому що чи українці хоча б принаймні знають, чи їм це подають ну, в якісь такі популярні форми, про ті останні скандали, власне, з Білого будинку, про розслідування сім'ї Байдена, про розслідування щодо діяльності, про кримінальні справи, які вже відкриті були проти його сина. Чи оці останні новини, що як вишенька на торті в Білому будинку, це вже сміх і гріх, знайшли кокаїн.
що абсолютно не є дивно і чітко Так, тут. зрозуміло, що його пронести міг тільки той, кого не доглядають, не перепускають без перевірки. Тобто я вже жартую, що це, напевно, був не кокаїн, а цукрова пудра, якою посипають пончики поліціянти, і за це поліціянтів знову треба дефанд, тобто не давати їм грошей. Це доходить до абсурду в нас, тому що в нас дуже є подвійні стандарти. В нас все, від чого треба відвернути увагу, відвертають всі різними способами. Це дуже так смішно виглядає по-дитячому, а дійсно важливі моменти вони просто не подаються так, як треба. І в Україні, звичайно, цього ніхто не знає. В Україні ніхто не знає про сім'ю Байдена зсередини, про ті страшні фінансові скандали, про тих маса тих вислбловерів, тобто людей, які починають виходити з підпілля, навіть людей, які підтримували цю систему, людей, які підтримували цей режим, я не побоюся так сказати, і вони починають проносити правду. І це фактично також, знаєте, українці вони люблять отакі нюанси моральної поведінки, і мене цікавить, чи хтось хоч подає, чи далі оця ікона Байден прийде, порядок наведе, чи вона далі така куленепробивним шклом закрита від людської думки, і чи вона далі зберігається в такому стані, чи щось хоч, чи настає то прозріння, що Україна підтримувала не того лідера, що Україна надала свою підтримку не тій людині, і це дуже дорого буде коштувати Україні зараз. Ну, воно зрештою і так дорого обходиться. Чи приходить прозріння? Ні, не приходить. Українське інформаційне поле, за винятком сегменту в соцмережах, воно цієї інформації практично не поширює. Якщо ми говоримо там про топові видання, вони будь-яку інформацію з такого розряду, а там, до прикладу, там, не знаю, новий скандал чи нові якісь деталі там з сином Байдена з'являються, вони зразу туди починають ліпити п'яту московську колону, що це все московські вкиди і так далі, абсолютно відводячи людей від банальних там логічних запитань, до прикладу, щодо діяльності тієї ж самої там компанії Злочевського Бурісма. Це просто замовчується. Якщо замовчується, якщо відсутнє в інформаційному полі, значить і нібито нема, і якби все. Ну і плюс тут знову ж таки така є якби маніпуляція. Ну, це не зовсім маніпуляція, це така страшна гірка реальність, в якій ми знаходимося. Ми ж зараз повністю залежні від західного озброєння. Абсолютно залежні, причому ця залежність чим далі, тим більше поглиблюється і всупереч здоровій логіці. Наш оборонпром не починає працювати на повну потужність за 1,5 роки. Там, ну, фактично не було зроблено, напевно, відсотків 20 від того, що треба було зробити. Але головне, що зараз поставили нового голову, нового очільника Укроборонпрому Сметаніна. Напевно, поставили його для того, щоб збирати вершки. Ну і першим його розпорядженням, першою його дією на посаді була трансформація державного концерну «Укроборонпром» в акціонерну структуру. Маю велику підозру, що в майбутньому ця структура буде поділена на частини, і ті частини будуть поступово прихватизовуватися під час війни для своїх. Тому в силу отаких обставин, якби ми повністю залежні звідти, і так. Людей це не влаштовує, так, ті, хто ближче до краще знайомі з ситуацією, з політичними новинами, вони розуміють, що ми стаємо такою, не те, що стаємо, а насправді навіть були такою собі певною розмінною монетою, але знову ж таки замкнута ситуація, тому що все рівно основну частку допомоги, найбільшу між всіма країнами, ми отримуємо звідти. Ну, а акценти щодо того, що це не просто допомога, тобто не як братня допомога, а в тому числі це відповідальність за певні зобов'язання, відповідно до того ж Будапештського меморандуму. Таких акцентів взагалі ніхто насправді не ставить. Ну, ми звідси, з нашого боку, ми бачимо, скажімо, якщо не охолодження, то принаймні дуже зростання настороженості щодо всього, що відбувається в Україні, тому що от я неодноразово мушу бути таким приватним адвокатом України, і коли я говорю з людьми, коли я маю спілкування, тому що з одного боку я не можу скрити ту інформацію, яку американці читають, слухають, бачать. До речі, маса зараз вилилося і перекладів
про кожний оцей корупційний скандал, який відбувається в Україні. Чомусь українці думають, що це тільки внутрішні справи. О, американці, вони ж там українською не розуміють, ми тільки будемо просити, вони нам повинні давати і все. До них чомусь не доходить, що в сучасному світі інформація поширюється буквально блискавично. І, наприклад, я особисто є в дуже важкій ситуації часом, я не знаю, яку лінію вибрати. З одного боку, я мушу признати, що так, корупція є, оті всі скандали є, оті всі мільйонні закупки є, і я от навіть по Львову своєму бачу, тому що мені дають приватні якісь відомості. Так, наш мер, наприклад, вирішив будувати якусь там алею вишиванкову, попри те, що не виконуються абсолютно необхідні речі для рядових громадян, особливо от, власне, під час останніх бомбувань це вилазить на поверхню. За ту київську бруківку це вже просто, кажуть, неможливо це взагалі сховати. Люди не розуміють, чому за ті приватні, власне, закупки ВІЛ і інших благ за кордоном наших можновладців, які роблять собі маєтки на грошах війни, на грошах, які дає власне Америка, це неможливо скрити. А з другого боку, я можу пояснити, що ну слухайте, це ж не вся Україна. Вся Україна це оті люди, які вилазять з тих розбомблених будинків, яких по частинах витягають. Це люди, які втрачають своїх найближчих на фронті. Це люди, які от. Я їм показую спалений Бахмут, я ще в Маріуполі, кажу, от уявіть собі, в кожному місті, в кожній отій сірій чорній дюрі, яку видно з дрона, жили люди, і їх зараз там нема. Де вони? Чи живі? Чи вони мають інше помешкання? Де вони там поневіряються? Оце Україна, якій ми допомагаємо. Мені це часом вдається, часом не дуже вдається. І, власне, я є прихильниця таких от дуже драстичних методів виправлення цієї ситуації. Як ви вважаєте, чи під час війни, під час власне того, що ми зараз спостерігаємо, варто було б, знову ж це питання до влади, прийняти якісь рішення, якісь закони, якісь спеціальні рамки це все вставити, щоб принаймні на час війни дати знати тим людям, які роблять не такі речі, які треба, що це є низько, що це є незаконно, що це є ну, підло по відношенню до нашого народу. І якщо це буде зроблено, то це буде відповідна реакція покращення стосунків і поглядів на Україну з тої ж Америки, від якої Україна так залежить. Оце замкнене коло треба розірвати. А за півтора року війни ми бачимо, що це коло просто набирає жахливих обертів і нема кінця краю, власне, тим негативам ідуть з України. Що для цього має статися? Це коло неможливо розірвати в будь-який із озвучених на публіку способів. Потрібно розуміти, що між українським суспільством, яке піднялося на захист України там 24 лютого і продовжує це робити зараз, і між українською владою, чи точніше владою в Україні, бо це не українська влада, лежить прірва. Цю прірву не може бути побудований жодний місточок через цю прірву. Вони, знаходячись при владі, використовують війну як ширму для свого дерибану. Тому дерибан вони припиняти не будуть, вони навпаки його поглиблюють. Повним ходом йде розпродаж землі, розпродаж надр, підготовка до приватизації енергоатому, підготовка до приватизації Укроборонпрому в умовах війни, коли навіть просто банально з економічної точки зору зброя – це дуже висока додана вартість. Воно економічно вигідно, насправді, було би робити своє виробництво. Коли в нас спиртові заводи продаються там за ціною трьохкімнатної квартири в Києві, можна наводити ще дуже-дуже багато. Їх реально є дуже багато. Тому ця прірва просто об'єктивно існує. Питання до українців полягає в тому, чи зможуть українці зорганізуватися для того, щоб навести лад в себе вдома. Тому що для всіх іноземців при всіх героїчних звитягах там на фронті, при тотальній жертовності частини українського суспільства, не всіх, але частини, виникає всіх іноземців логічне запитання. А як так, якщо одні там воюють, жертвують, віддають останнє, а інші от жирують? А чого ви з ними не розберетеся? Ви що, не розумієте, що це такий, перепрошую, не знаю чому,
Ми вас чули. Ви говорили, власне, про проблеми, яких не уникнути, тому що влада не робить потрібного. Так, так. І, власне, вони цього і не будуть робити. Питання до українців. Ми і в Україні, і зрештою за кордоном, ми, це наша така риса певна. От ми дуже великі ідеалісти, ми мрійники. Через те серед українців величезна кількість винахідників. Через те український народ має там найбільшу кількість пісень серед всіх інших народів світу. Але водночас ми не прагматики, на превеликий жаль. І цю рису в собі ми мусимо виростити для того, щоб організуватися і навести порядок в себе в Україні. Тому що якщо ми цього не зробимо, то хто зрештою буде зацікавлений в тому, щоб це робити? Сполучені Штати Америки, Байден, ну, типу, є така ілюзія, що Байден прийде, порядок наведе. Там ще хтось, але це ж все ілюзії. Ми прекрасно розуміємо, що це ілюзії. Просто нам, за великим рахунком, основну частину нашого політичного життя суспільства підміняють такою контрольованою ілюзією. І оця контрольована ілюзія, ну, це страшна річ. Це війна на світоглядному рівні. І от частина українців, значна частина суспільства, я думаю, що вже принаймні частково з-під влади тієї контрольованої ілюзії вийшла. Але цього поки що з одного боку недостатньо, і з іншого боку, знову ж таки, в умовах повномасштабної війни питання з боротьби з внутрішнім ворогом, воно виглядає ще складніше. Тому що створити силу, яка була б здатна під час війни, майже неможливо. Багато хто надіється на військових, на генералів, на окремих генералів, на головнокомандувача там і так далі. Тобто, але знову ж таки, ну, я, на превеликий жаль, думаю, що це даремна надія і що нам потрібно в якийсь спосіб організовуватися для відкриття внутрішнього фронту, тому що інакше ситуація не зміниться. Розумієте, про яку боротьбу з корупцією може йти мова, коли міністр оборони виходить, бреше відкрито на весь світ про яйця 17 гривень, що там це в кілограмах там і так далі. Потім йде Держаудитслужба і офіційно каже, ні, дійсно закуповували по 17 гривень. Зараз вже додається, що олія по 111, в той час як в магазинах була по 60 там і так далі. І при цьому він видає статтю, цю статтю тиражують, до речі, тиражують всі грантоїди. А в цій статті він каже, що звіт Держаудитслужби віддаляє Україну від перемоги. Це абсурд, це сюрреалізм, ну, але насправді це, ми до цього абсурду маємо звикнути, тому що це, ну, це діяльність ворогів. Тут інакше просто не скажеш. Ну, а я, в принципі, думаю, що певною мірою ця діяльність наших корупціонерів, вона... Ну, вона є, скажімо так, отримала благословення з Кремля, тому що Кремль розуміє, що такі корупційні скандали в Україні дуже сильно допомагають йому просувати свої пропагандистські наративи на Заході з приводу втоми від війни, що Україна дуже корумпована країна, що Україна сама винувата, там ніяк не можуть розібратися, взагалі якась недодержава, подивіться, кого вибирають, там і так далі. Тобто це весь такий комплекс пропаганди, але знову ж таки, ми дуже багато обговорюємо наших ворогів. Питання в тому, що ми повинні нарешті починати якось організовуватися для того, щоб змінювати ситуацію. І ще на закінчення не можу оминути цікавої теми, яка прозвучала з уст вашого колеги. Ви також спілкуєтеся, Анатолія Якименко. Може, ви знаєте якісь такі останні інсайди? Він дуже голосно заявив інформацію. Він так сказав, що нема конкретного підтвердження, але, напевно, якась база для такого є, що виявляється, полякам, коли продають хаймарси, наша адміністрація, ну, військова, але це ж без благословення також, ви знаєте, з Білого Дому, ціну робить для України в 3 рази дорожчою. Тобто поляки дістаються в 3 рази дешевше. Чи є вже якийсь фактичний матеріал, яким можна скористатися, щоб це підтвердити? Бо це є дуже голосна заява і дуже важка, скажімо, така проблема неоднозначна. Що ви на цю тему думаєте? Чи ви маєте якісь підтвердження, власне, тих фактів через Анатолія Якименка? Я з паном Анатолієм вже давненько не зустрічався. Я бачив
це його відео. Ну, в принципі, розуміючи, як він працює, я думаю, що ті факти в нього, ну, йому були передані. Я думаю, що ця провірка, вона їх підтвердить про те, хто здатний таку перевірку здійснити. Знову ж таки, тільки якісь певні структури в Сполучених Штатах Америки, тому що тільки вони насправді знають, що і за якою ціною передається. І коли ми говоримо про Україну, про ту всю допомогу, яка нам передається, вже ж була величезна, ну, насправді досить великий скандал про те, що вартість того, що нам передається в якості допомоги, суттєво завищена. Але з українського боку вже ж отримують ту допомогу і погоджуються з встановленням такої суттєво завищеної вартості. Тобто це не може бути договорняк в одну сторону. Якщо ми говоримо навіть про корупційну складову, то, грубо кажучи, крім того, що є якийсь чиновник, який бере хабарі, є ж хтось, хто їх дає для вирішення якихось запитань, і є, ну, якась, скажімо так, домовленість між ними. От навіть якщо ми візьмемо, не знаю, за безцінь там приватизовували облгаз і обленерго, то чиновники, які займалися приватизацією, отримували гроші. Але від кого? Від бенефіціарів. Від тих, хто за безцінь, тобто злочинцями є і з одного, і з другого боку. Ну і тут з цією ситуацією потрібно розбиратися, проте мені здається, що в Сполучених Штатах Америки сила бюрократичної машини, сила юстиції, вона не є ще голослівною, принаймні точно не є настільки голослівною, як це вже, на превеликий жаль, є в Україні. Я думаю, що оприлюднення такої інформації може мати певні наслідки. Ми тут, власне, також маємо такі думки, що от запитання, чому Америка, ну, Білий будинок, звичайно, адміністрація президента, чому вона бурхливо не так, як би малося, реагує на ті корупційні скандали в Україні? І виникає дуже таке неприємне, цікаве, але реалістичне пояснення. Напевно, ну, Америка знає, Білий Дім знає про дії Єрмака, Білий Дім знає про проблеми в адміністрації, в офісі президента, Білий Дім знає про всі ті корупційні скандали, і про одиничні, і про групові, і в системі держави. Напевно, їм це вигідно в якійсь мірі, тому що вони завжди можуть сказати, особливо в ситуації, коли нас підводять, Україну підводять до мирних переговорів, так званих, вони завжди можуть сказати: ну, от бачите, в Україні ж корупція. Ми намагаємося, ну, але ж там корупція. Ми хочемо зробити якісь добрі справи, ну, але ж та корупція навіть не дає їм зробити наступу, і та корупція не дає досягнути мети військовим шляхом. То отож, нема іншої ради. Давайте сідайте за стіл переговорів і домовляйтеся з Путіним, тому що корупція. І з іншого боку, ті корупції, як ви гарно сказали, дуже тішиться там на сході, на болотах, тому що кожний мінус, кожна прогалина в іміджі нашої країни і в іміджі нашої української адміністрації, вона грає на руку ворогу, тому що вони це розносять по своїх тих пабліках, вони це припудрують, вони це збільшують, вони як там дріжджі свої пропагандистські підкладають, це все росте. І воно дійсно працює на імідж України, і вони кричать негативний імідж України. І вони кричать: він, дивіться, в них там страшне. Дивіться, що треба все зупиняти, і треба все робити так, як ми скажемо. Так, це дійсно дуже така проблема важка, і навіть важко сказати, який вихід з цієї ситуації. Ну, на закінчення ми все одно мусимо оптимістично якимось чином ту ситуацію нашу щоденно підвести в якусь рамку. І ви рахуєте, напевно, щось позитивне все-таки станеться от за кілька днів на тих самітах, буде зустріч Байдена і знову Зеленського. І чи ви маєте хоч якусь таку поважну надію, що щось станеться, якийсь позитивний рух, позитивне зрушення і черговий оцей величезний саміт на найвищому рівні таки щось принесе, таки знову відкриє очі хоч на щось для цілого світу? Чи ви вважаєте, що, ну, як було, так і буде, поговорять, розійдуться і нічого страшного і позитивного не станеться для України? Як ви вважаєте, Назар? Щодо саміту, в мене немає великих надій на саміт, а я розумію, що це йдуть, ну, певні міжнародні торги.
Причому десь торги, десь конкуренція. Я розумію, що певна така чорна кішка пробігла між Білим домом і Великою Британією, і пов'язано це з тим, що Джо Байден відмовився підтримати Бена Уоллеса на посаду генерального секретаря НАТО. Це з одного боку, і з іншого боку, саме в американських виданнях написали, я вже не пам'ятаю точно в якому, написали про те, що це пов'язано з ініціативою Великої Британії з приводу передачі F-16 і навчання українських пілотів. Ну і власне подібно до передачі танків, Британія так само виступила такого свого роду локомотивом. Тому я особисто думаю, що на тих самітах буде озвучено якийсь черговий пакет допомоги, буде створена дійсно формалізована структура, як про це сказав Єнс Столтенберг, формалізована структура Рада Україна-НАТО. І власне в рамках цієї допомоги, яка буде передаватися, буде передбачено там умовно декілька порцій передачі тієї допомоги. Ну, швидше за все, це той максимум, який ми конкретно отримаємо від вільнюського саміту. Щоправда, тут ще треба розуміти, що все-таки на бік України буде грати Польща і будуть грати країни Балтії, і не просто так вже там. Президент Литви, мені здається, сказав, що може бути накладено вето, якщо рішення НАТО там не буде відповідати якимось там певним домовленостям, я так розумію, які поки що ще не опубліковані. Подія в будь-якому випадку знакова. Вона пройде для нас. Ну, вона для нас буде певним чином плюсовою, позитивною, але на превеликий жаль, вона не дасть того, на що ми розраховуємо, того, що ми очікуємо. Все одно сподіватися мусимо. Кожна така сходинка до перемоги, як ми собі це уявляємо, є доброю. І сподіваємося, що ця сходинка дійсно принесе хоч щось позитивне. І цей день наблизить нас, Україну і весь світ, до перемоги України над Російською Федерацією. Дякую, Назар. Було дуже інформативно. Наші технічні проблеми, я думаю, ми якось вирішимо, бо був поганий зв'язок. Це Україна, це війна, ми розуміємо. Дякуємо, ми були раді вас бачити. Дякуємо за те, що ви знайшли час. І успіху вам і вашій газеті. З вами був Назар Мухачов, редактор газети «Сурма» українсько-американської, яка видається в Чикаго, яка поширюється в Україні. Оксана Давида зі студії «Континент». Дякую вам, Назар. Слава Україні! Героям слава! Всіх вам благ, до зустрічі. Дякую.